12 серпня на меморіалі Слави було здійснено наругу над могилою Василя Мойсея. Практично дані по даному факту відомості були внесені до 13.08 до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 297 частиною 1 Кримінального кодексу України. Наруга над могилою. Значить, дана особа на даний час встановлюється, відповідно проводяться всі слідчі дії, особа повністю визнає вину. Ну, її мотивація досить незрозуміла, тому що при ньому вилучені ці хрестики, які висіли, були на могилі, вилучено речові докази, він вину визнає, хоча його пояснення, його слова досить є такими неадекватними, тому що, як не стверджує, що Біблія не повинна лежати на вулиці під відкритим небом. Тіло знаходиться, душа жива, тіло померле, ну такі от моменти. Людина, зразу хочу по даній усі, людина займається бродяжницьким, антигромадський спосіб життя, без постійного місця проживання, практично він сам мешкав у нас тимчасово в місті Луцьку, але переїхав з міста Горлівки. Був на Майдані активіст, взяв для себе того шарфіка з метою того, що він от дійсно підтримує і вважає, що це не повинно бути на вулиці, не повинно бути під дощом, а повинно бути відповідно зберігатися в відповідних місцях. Тобто злочин розкритий, по особі на даний час проводяться всі необхідні слідчі дії, є свідки, які вказують на особу, яка там неодноразово бачили до скоєння, після скоєння, одежа, в якій він знаходився, вилучена, хрестики, які він там позабирав на могилі, вилучені. Тому злочин на даний час розкритий.